Ексклюзивно у прямому ефірі речник повітряних сил Ілля Євлаш розкаже про масовані атаки та системи ППО. Дивіться вже згодом. 9-річний Артем з Криворізького району став талісманом для військовослужбовця. Як саме вони познайомились? В Україні набуває популярності чіпування тварин. Навіщо це роблять? Про це у випуску. Про це та інше дивіться вже зараз на відкритому. У студії Альбіна Гриненко. Вітаю. Масований обстріл. Зранку росіяни запустили по Україні 82 цілі. Наші захисники знищили 18 ракет і 39 безпілотників, інформують у повітряних силах. За останній місяць кількість повітряних тривог на Дніпропетровщині збільшилась вдвічі. Окупанти змінюють тактику масованих атак, б'ють по критичних об'єктах та окремих містах. Зокрема, сьогодні ворог атакував дронами та ракетами об'єкти енергетичної інфраструктури у Харківській, Запорізькій, Львівській, Київській, а також Одеській областях. Яка ситуація з обороною неба та чи є потреба у системах ППО? Про це у нашому ефірі розкаже речник повітряних сил Ілля Євлаш. Вітаю вас. Вітаю, студія. Пане Ілля, за статистикою, у березні на Дніпропетровщині збільшилась кількість повітряних тривог вдвічі. З чим це пов'язуєте? Ну, звичайно, що Дніпро залишається прифронтовим містом, досить невелика відстань від лінії бойового зіткнення, і ворог продовжує атакувати цей населений пункт з різними цілями. Звичайно, перш за все, зараз ми бачимо тактику терору, коли ворог намагається деморалізувати, дестабілізувати суспільну політичну обстановку, наносячи потужні вогневі удари з зенітно-ракетними підрозділами, застосовує ракети С-300 та С-400. Крім того, використовує і тактичну авіацію. Звісно, що коли в небо здіймається або поблизу фронту розгортається якась балістична установка, чи здіймається в небо стратегічний бомбардувальник, ми прораховуємо приблизний вектор руху і, звісно, що дистанцію, на яку може бути нанесене вогневе ураження. Для того, аби убезпечити наших громадян від повітряних ударів ворога, звичайно, що ми оголошуємо про сигнал повітряної небезпеки, оголошується повітряна тривога. Кажуть, що зараз у росіян змінилася тактика. Замість масованих ракетних ударів вони застосовують більше шахедів, б'ють по окремих містах. Чи ускладнює це для нас оборону? Зараз же ми бачимо потужні удари, комбіновані з застосуванням різних цілей, які летять з різною швидкістю на різних відстанях. От як ми бачили, наприклад, сьогодні під час масованого удару, коли ворог застосовував і зенітні ракети С-300, коли Україна вся була майже окута повітряною тривогою та летіли на нас і балістичні, і керовані ракети, в тому числі безпілотні літальні апарати. Ворог намагається виснажити наші ППО, так, для того, аби в подальшому завдавати більших ще ударів по наших об'єктах інфраструктури та цивільним об'єктам. Як вважаєте, чому росіяни саме навесні почали гатити по критичній інфраструктурі, бо обіцяли, що саме взимку вони будуть атакувати нашу енергетику? Ми маємо розуміти, що війна – це шлях обману. І, звісно, що коли ворог розуміє, що ми очікуємо взимку удару, то найімовірніше, що взимку він битиме і не буде. Так, можна глузувати над ворогом, але ворога не можна недооцінювати. Насправді перед нами досить серйозний противник, досить масштабний, так, і тому ми маємо враховувати всю цю небезпеку, яку він може за собою нести. Звичайно, що також ще є одна з причин. Найімовірніше, що ворог розуміє, що в Україні можуть бути поставлені ще більше засобів захисту протиповітряної оборони. Очікується поставка винищувальних багатоцільових літаків F-16, які в тому числі зможуть боротися із малорозмірними цілями, крилатими, керованими ракетами та шахедами. Звісно, що його мета залишається до постачання нам цих систем потужних нанести максимального ураження, що він намагається зараз і реалізувати. А наскільки захищені прифронтові регіони нашою повітряною обороною? Нам доводиться проявляти нестандартний підхід, постійно проводити переміщення, використовувати ті засоби, які вже в нас є. І, як ви бачили, нещодавно був цей сушкопад, коли нам вдалося збити понад 10 літаків російської тактичної авіації. Ну, це свідчить про ефективне та вміле використання тих сил, які вже є на озброєнні в Збройних сил України. ППО ніколи не буває достатньо, тим більше, що нам необхідна глибоко ешелонована система ППО, яка включає системи малого, середнього та великого радіусу дії. Кожна з них призначена для абсолютно своїх цілей. Дуже ефективними також стануть доповненням надходження нам літаків F-16, які в тому числі зможуть за допомогою винищувальної авіації так прикривати наш повітряний простір та допомагати нашим піхотинцям, які сидять зараз в окопах. Росіяни чи не щодня гатять авіабомбами по лінії фронту та прифронтових регіонах і територіях. Яка зараз ситуація з постачанням винищувачів та підготовкою пілотів? Нічого не змінилося, ми все ж таки очікуємо влітку на F-16. Звичайно, що це має стати певною несподіванкою для ворога. Я думаю, коли з'являться вже ці літаки в нашому небі, звісно, що про це стане відомо. Однак я не буду говорити, коли саме це здійсниться. Так, зараз проводиться навчання. На заключному етапі в нас є дві групи пілотів, які проходять тренування в Данії та в Сполучених Штатах Америки, які безпосередньо вже відточують свої навички на збитті малорозмірних цілей, таких як шахеди, крилаті ракети, звичайно, що їм доведеться працювати тут найбільше. Однак ми чекатимемо їх постачання і вже безпосередньо будемо працювати з ними. Дякую вам, Ілля, за змістовну розмову. Нагадаю, у нас в гостях був речник Повітряних сил України Ілля Євлаш. Він розказав про масовані обстріли, нову тактику ракетних ударів росіян, а ще потребу у нових комплексах ППО та винищувачах F-16. За 283 Верховна Рада України проголосувала за законопроєкт номер 10449 про посилення мобілізації. Про це на своїй сторінці у соцмережах повідомив один із народних депутатів. Серед основних положень документа – право на демобілізацію людей з інвалідністю та полонених, медкомісія для обмежено придатних, компенсації для військових. Та є і обмеження, зокрема на консульські послуги для чоловіків призовного віку та заборона на керування авто на вимогу ТЦК. Також Рада повністю вилучила норму про демобілізацію бійців через 36 місяців служби. Закон набере чинності за місяць після підписання президентом. З прапором проводжав захисників на фронт і товаришував з одним із них. Це історія 9-річного Артема з Криворізького району. Той розшукував бійця Мартина по всій Україні, доки він був у лікарні з пораненням. Як саме вони познайомились, таким мріє стати хлопець. З військовим та його талісманом поспілкувалася наша Антоніна Чуйко. Привіт! Як воно? Тримаємо стрій. Це Мартин і його талісман – 9-річний Артем. Вони найкращі друзі. Їхня історія почалася так. Стою я собі, махаю воєнним, бачу машина. І я думаю, піду, руку пожму. Ми з ним покаталися, проїхалися на блокпост. І так продовжалось кілька разів. Говорю, що стоїш? Він каже, провожаю українських воєнних. Ну, мені це понравилось. І ми раз покатав, второй раз покатав. А потім вже був приказ бойовий. Ми пішли на штурм. Після тої зустрічі вони не бачилися 2 місяці. Ходив по дому, казав, де дядя, тому що я не помнив позивний. Коли мені сказали, що він живий, я просто бігав по вулиці, веселився. Під час виконання бойового завдання Мартин отримав поранення. Перебував у лікарні, на чоловіка чекало 5 операцій. Тоді Артем шукав свого друга по всій Україні і знайшов. А після 4-го втручання захисник сам вирішив поїхати до хлопчика. Мені в одній соцсеті не було ніколи. І жена дзвонить і говорить, я мальчик іщет. Ну, говорю, приїду, увіжу. Говорит, ты не понял. Он собрал почти 2 миллиона просмотров в интернете. Я с ним созвонился, у нас была встреча с ним. и мы с ним не расстаемся. Это мой боевой талисман, это талисман нашей группы. Проводжати військових Артем став від початку повномасштабної війни. Тоді йому було лише 7 років, розповідає бабуся хлопчика. Ми тільки йому посприяли в цьому, тому що ми живемо над дорогою і всі військові їхали мимо нас, ми це все бачили, усі хлопці, усю техніку. І з самого лютого він спостерігав за цим, і якось у нього самого це. Він кожного дня, це в нього було як чергування. Я хочу чергування, а він виходив там і стояв. Зараз маленький Артем – талісман не лише для Мартина. У хлопчика чимало друзів серед захисників. Вони спілкуються у соцмережах, а для поранених відспіває пісні. У майбутньому мріє стати розвідником. Це щастя, що у нас є такі діти, є з ким гордитися. Смотря на нього, руки не опускаються. Антоніна Чуйко та Юрій Смірнов. OPEN NEWS, телеканал «Відкритий». Знешкодили російське залізяча. У Криворізькому районі знищили крилату ракету, повідомляють в управлінні Нацполіції області. Ворожий брухт помітили серед поля. Відомо, його бойова частина не здетонувала. Вибухотехніки обстежили і підірвали снаряд. Увага! Вибух! Сім постраждалих і 1 загиблий. Зранку у Кривому Розі під завалами знайшли тіло чоловіка. Відомо, на вулиці 21-ї бригади Національної гвардії стався вибух у багатоповерхівці. Повідомляють в управлінні ДСНС області. В одній з квартир відбувся витік побутового газу. Виникла пожежа. Наслідок цього обвалилися конструкції з 3-го по 5-й поверхи. Внаслідок події отримали травми 7 людей, 3 з яких госпіталізовані до лікарні. Також співробітники служби порятунку врятували 4 людей. До ліквідації наслідків від ДСНС залучено 48 рятувальників та 10 одиниць техніки. Зловили на гачок. У Самарському районі Дніпра викрили браконьєра. Чоловік ловив рибу без дозвільних документів. Про це повідомляють в управлінні Національної поліції області. У чоловіка вилучили сітки та рибу. Йому загрожує штраф або до 3 років ув'язнення. Зливав військові дані росіянам. На Дніпропетровщині судитимуть 40-річного офіцера, який працював на ворога, повідомляють у спеціалізованій прокуратурі у сфері оборони Східного регіону. Там розповідають, чоловік передавав окупантам інформацію про розташування штабів і місця дислокації ЗСУ. А ще кількість особового складу. Зраднику загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. Загроза, яка щороку зростає – Придніпровський хімічний завод. Підприємство, яке займалося переробкою уранової руди і може спричинити екологічну катастрофу. Аби розв'язати проблему, у Кам'янському зібрали нараду. Як боротимуться та хто допоможе вберегти Україну та світ від радіаційної небезпеки. Дивіться у наступному сюжеті. Дніпропетровщина, Кам'янське. Тут проживає понад 200 тисяч людей. І усі вони у небезпеці. Бо на околицях міста роками зростає загроза. Придніпровський хімічний завод – це одне із перших підприємств з переробки уранової руди, яке спричинило екологічну катастрофу. Для нас це дуже важливо, тому що питання екології, безпеки є одним із пріоритетів. Понад 40 років цей завод був рушійною силою радянської ядерної енергетики. Тоді навіть не замислювалися про наслідки цього екологічного лиха. Нині там перебуває близько 36 мільйонів тонн відходів, які можуть нести небезпеку сотні років, кажуть екологи. На сьогодні всі питання, які і завдання були нам поставлені, місто виконало. Підприємство державного характеру, що територія – це державної форми, тому на сьогодні більшість питань залежить саме від законопроєктів, які в компетенції Верховної Ради України. Нині, аби вирішити радіаційну небезпеку Придніпровського хімічного заводу, зібрали нараду. Очільник Кам'янського каже, це питання є нагальним. Сподіваюся, що те, що на нараді присутні народні депутати, також допоможуть зрушити з місця питання фінансування державної програми підприємства «Бар'єр». Наше місто завжди готове надавати будь-яку необхідну допомогу у вирішенні цього надважливого для міста та країни питання. На нараді були присутні і депутати Верховної Ради України. Вони обговорили ситуацію на майданчиках, розробку та виконання проєктів, аби викорінити проблему радіації з наших земель. Я вважаю, це першочергове завдання зараз для робочої групи, яка створена в Верховній Раді з приводу подолання загроз хімічної, бактеріологічної, радіологічної та ядерної загроз. Як співголова цієї підгрупи ми будемо робити все можливе для того, щоб вирішити ці питання. До обговорення залучили і міжнародних партнерів, наголошують депутати. Європейці готові нам допомагати, але ми маємо зробити домашню роботу по змінам до законодавства, по змінам до нормативно-правового регулювання діяльності органів місцевого самоврядування, щоб вони могли самі своїм рішенням дійсно приймати ці невідкладні рішення і ці кроки робити для того, щоб забезпечити безпеку цього об'єкту. Проєкти з усунення катастрофи фінансуватиме уряд Норвегії. Нині разом із іноземними партнерами владці визначилися з тим, що робитимуть першочергово для покращення екології у місті та світу загалом. Карина Зейналова, Альбіна Гриненко, Євген Гаценко, OPEN NEWS, телеканал «Відкритий». Зброя перемоги «Made in Ukraine». Укрпошта випустить нову марку. Про це повідомляють у Міністерстві з питань промисловості. Тавро є символом двох важливих подій, які відзначають 13 квітня. 2 роки з початку знищення флоту Росії і потоплення крейсера «Москва». А ще День працівника оборонно-промислового комплексу України. На марці зобразили наші безпілотники «Шарк» та «Лютий», бронемобіль «Козак», а також іншу військову техніку. Сім команд за ігровим столом. У Дніпрі пройшли змагання з настільного тенісу. Учасники – українські захисники. Вони приїхали до нашого міста з Кривого Рогу та Павлограда, а ще з Полтавщини та Кіровоградщини. Як усе пройшло та що учасники розказали нашим журналістам. Далі у сюжеті. Це Олександр. Він військовослужбовець. Захищає нашу країну з 2014 року. Чоловік отримав поранення на війні. Лікувався в декількох країнах. Усі медики радили спробувати себе у спорті. У Дніпрі проходять змагання з настільного тенісу. Саме сюди з командою приїхав Олександр. Розповідає, цим спортом займається з дитинства. Він розвиває точність, концентрацію, витримку. Відволікатися військовослужбовцям потрібно, тому що сильно велике навантаження психічне на військовослужбовців, тому що війна йде. Я вважаю, це дуже класно і круто, що проводять такі змагання. Вони дають, я ж кажу ще раз, не тільки фізичне розвантаження, а й психологічне розвантаження. У турнірі беруть участь понад 40 нацгвардійців, а це 7 команд. Вони приїхали до Дніпра з Кривого Рогу та Павлограда, а ще з Полтавщини та Кіровоградщини. Серед них як чоловіки, так і жінки. Всі вони також виконують бойові завдання, і окремо ми зробили категорію для військовослужбовців, які потрапили у полон і вже повернуті. І також для військовослужбовців, які отримали поранення. Саме в останню категорію входить пан Віктор. Він журналіст і військовослужбовець, а тепер ще й учасник турніру. Для військових дуже потрібно. Це, перш за все, розрядка. Не так часто ми зустрічаємось, не так часто в нас випадає можливість зайнятися спортом, будь-то теніс, футбол чи волейбол, баскетбол. Тому це дуже приємно. Аби підняти бойовий дух учасників, організатори підготували презенти. Вирішили так відмітити цих людей, вручивши їм такі символічні подарунки, патріотичні набори м'ячів, чехол для настільного тенісу. Перші місця у змаганнях зайняли Владислав Ратушняк і Марина Бордіян, а у спецкатегорії Юрій Чернецький. Надалі переможці поїдуть до Києва на наступні етапи змагань. Валерія Токар, Руслан Герасименко, OPEN NEWS, телеканал «Відкритий». Розпис на стародавньому. У Дніпрі почали розмальовувати захисні конструкції навколо кам'яних баб. Деякі зі статуй привезли з окупованих територій України. Про це повідомили в історичному музеї Дмитра Яворницького. Там, кажуть, ця колекція найбільша в Європі. Відповідно, з початком широкомасштабної агресії виникла така необхідність захистити цю колекцію, тому що це, в принципі, наше надбання і це наша головна задача – це збереження нашої історико-культурної спадщини. Поки художниця намалювала лише ескізи, а розфарбовувати малюнки буде у наступний вівторок, 16 квітня. Завершити роботи планують до 25 травня. Це кевларові плити. Вони тут стоять дуже-дуже давно. Ну, не дуже давно, скажімо, достатньо для того, щоб їх вже полило дощем, для того, щоб повз них там ходили, щось на них плюхало. Тому спочатку я їх вимила. Потім я з кевлару прибрала залишки ганчірочок і цих губочок. Аби не загубити улюбленця, в Україні набуває популярності чіпування домашніх тварин. Електронний документ містить в собі інформацію про чотирилапого та його власника. Як проходить процедура, скільки коштує і чи безпечне чіпування, знає наш Даниїл Ніколаєнко. Котиків і собачок у базу даних. З початком повномасштабного вторгнення чіпування тварин знову стало актуальним. Аби вони не загубилися, їх можна було вивезти за кордон. Дарина – власниця пухнастого подружжя Бетмена і Харві. Дівчина ділиться. У чотирилапих є всі потрібні щеплення та документи. Але нещодавно вона вирішила ще й чіпувати своїх улюбленців. Це їх документи. Як у нас є паспорти, я вважаю, що у котів і у собак повинні бути чіпи. Не дай Боже вкрали, не дай Боже загубились. Тому що я знаю, як коли люди виїжджали і губили тварин, і нечіпованих, ну ми всі пам'ятаємо той жах, тому я вирішила все ж таки їх чіпувати. Дарина згадує, привела котів у ветеринарну клініку. Там після консультації з лікарем улюбленцям вживили електронні документи. Харві мужньо вистояла цю процедуру, а ось Бетмен трохи нервував. Чувствую. І ось тварини мають повний набір документів. Власниця котів ділиться. Тепер за це спокійна. Далі мені на пошту прийшла інформація, що вони зареєстровані в цій міжнародній базі. Але попередньо я лікарці скинула дані свої, як господарки, тобто хто я така, мій контактний номер телефону, імейл і так далі. Імена тваринок повні, порода, якщо вона є, вік тваринки, дата народження і все. Тобто це вноситься в повну реєстрацію. Чіпування – це швидкий, безболісний і безпечний метод ідентифікування, запевняють ветеринари. Цю процедуру можна робити собакам, котам, птахам і сільськогосподарським тваринам. Втручання проходить без застосування загального наркозу. Чіп має розмір 12×2 мм. У собі зберігає унікальний код, додають фахівці. Цей циферний код завжди можна з спеціальним трейсером, з читувачем електронних чіпів зчитати і визначити приналежність цієї тварини, знайти її власника або взагалі визначити, яка саме це тварина. Ветеринар ділиться. У їхній клініці чіпування почали робити ще 10 років тому. Тоді люди неохоче вели своїх улюбленців на такі процедури. А зараз? 3 роки тому, мабуть, ми робили такі маніпуляції 2-3 на місяць. Зараз приблизно біля 20 чіпувань кожного місяця. Як проводиться чіпування тварин, показує ветеринар. Цього разу електронні документи вживляють коту по кличці Грей. Збирає книжок. Тепер і Грей має чіп з унікальним номером. Нажимаємо і йде пошук. Шукаємо. Знаходиться чіп і у нас є номер. Цей номер ми можемо внести в комп'ютер, в програму Animal ID. Чіпування проводять майже у всіх ветеринарних клініках Дніпра. Ціна такої процедури приблизно 700 гривень. Даниїл Ніколаєнко, Руслан Герасименко, OPEN NEWS, телеканал «Відкритий». Білоока чернь повернулася. На Дніпропетровщині помітили рідкісного птаха, повідомляють у Дніпровсько-Орільському заповіднику. Там кажуть, він занесений до Червоної книги. І додають, сумнівалися, що пернатий повернеться до нашого регіону. Також на природоохоронній території помітили крижнів, черянок, черней різних видів, а ще лебедів і пірникос. І це всі новини на цю годину. Підписуйтесь на соцмережі «Відкритого», які зараз на ваших екранах, аби не пропустити найважливіше. Та бережіть себе.